Африканська делегація привезла до Києва свій мирний план, втім Україна не піде на поступки Москви. Під час візиту делегацію намагались ще й обстріляти ракетами з Росії. Ставте лайки, щоб поширити це відео, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити важливих новин, а також пересилайте це відео своїм друзям та знайомим. З вами Наталія Мартинюк, ви дивитеся «Фабрику новин». Отже, лідери ПАР, Коморських островів, Сенегалу, Замбії та Єгипту відвідали Києва та зустрілись із президентом Зеленським. На фоні загрози зерновій угоді африканська делегація хотіла забезпечити стабільні поставки продовольства, а також посприяти встановленню миру в Україні. Втім, їхні пропозиції розмиті і частково передбачають поступки Кремлю. Далі цитата президента ПАР Сиріла Рамафоси. Основною складовою місії, з якою ми прибули сюди, є те, що ця війна має бути врегульована. Мир має бути досягнутий через переговори, дипломатичним шляхом. Ми віримо, що ця війна має бути завершена якнайшвидше. Всього було запропоновано 10 пунктів. Серед них – обмін полоненими, післявоєнне відновлення, гуманітарна допомога, деескалація, зерновий коридор і гарантії безпеки усім сторонам конфлікту. Ймовірно, останній пункт викликав найбільші розбіжності на переговорах. Крім цього, президент Коморських островів зачепив обговорення дорожньої карти врегулювання конфлікту. Цитую Азалі Усумані, президента Коморських островів. «Коли ми будемо дискутувати з Путіним, то ми будемо говорити, спираючись на те, що обговорювали сьогодні. У нас є дорожня карта, яку ми повинні виконувати. У ній є місце і для добрив, і для зерна, але ще є питання дітей, полонених». Володимир Зеленський відповів, що не хоче сюрпризів і не розуміє, про яку дорожню карту йде мова. Крім цього, додав, що Україна має звільнити свої території, а миру не хоче саме Росія. Доказом цього став обстріл російськими ракетами Києва саме під час візиту африканської делегації. Зеленський сказав, що Путін або неадекватний, або не контролює свою армію, яка робить, що хоче. Ця людина не контролює, повернусь до цього, або ця людина неадекватна. Мені здається, що людина неадекватна, тому що людина не готова бачити мир. Людина хоче стерти і зруйнувати повністю державу Україну. Речник президента ПАР чомусь вирішив підіграти російській пропаганді і навіть заперечив, що чув обстріли, хоча вибухи лунали по всьому Києву. Сам глава Південно-Африканської республіки пізніше спростував слова свого прес-секретаря. Цитата Сиріла Рамафоси, президента ПАР. «Сьогодні під час нашого візиту ми чули ракетні удари. Така діяльність не дуже добре працює для встановлення миру. Тому ми говоритимемо про необхідність деескалації з обох боків, з тим, щоб мир зміг прийти і проблема була врегульована». Доволі дивний вчинок здійснив президент Коморських островів. Під час підходу до преси він взяв Зеленського за руку. Наш глава держави все ж таки дав потриматись за свою руку. Втім, пізніше журналісти, що були присутні на прес-конференції, повідомили про відмову Зеленського фотографуватися із ним. Тепер африканська делегація вирушила до Путіна. За їхнім візитом і заявами ми будемо обов'язково слідкувати. І про все найголовніше та найважливіше розкажемо вам. Тож, щоб не пропустити, підписуйтесь на наш канал, а цьому відео поставте лайк. І напишіть коментар, чи буде африканська місія успішною. Ви дивилися «Фабрику новин». До зустрічі!